Московщина без опалення, а там майже до мінус 30. Жителі столичного регіону України, найбільшого постачальника газу у світі, буквально замерзають у своїх квартирах. Майже тиждень у підмосковному регіоні не можуть подолати аварію на котельні. У будинках полопали батареї, а стіни вкрилися кригою, і естафету Подільська переймають інші містечка області. Що там відбувається і скільки ще померзнуть? Про все в матеріалі наших кореспондентів. Мінус 27. Не рекорд, але бадьорить, кажуть рум'яні й усміхнені жителі Москви про мороз, який добряче взявся за столицю країни-агресорки. Мороз я обожаю, коли мороз. Погода прекрасна, мороз і сонце, день чудесний. У природи нет плохой погоди. Та от навряд чи ентузіазм москвичів розділяють їхні сусіди, жителі Підмосков'я. В області початок нового року збігся із суттєвим похолоданням і з цілою низкою аварій на об'єктах теплопостачання. 4 січня через несправність котельні у Подільську без опалення залишилися під 200 будівель. Температура нуль, котельня, обігріває пушки, насоси, щоб не замерзла в них вода, не розорвало. Тепло і досі повернули не в усі домівки. Порвало труби теплотрас, затопило підвали, полопали батареї у під'їздах. А в деяких оселях настав справжній льодовиковий період. Похоже, здесь все печальні, чим думали. Здесь ось такі ледяні сталакміти. Весь угол лідишки. По плінтусу вже почерніло. Схожа історія і в підмосковному Луткареному. Там люди розклали на дворі багаття, щоб зігрітися. Луткарино 12, 6 число, ми замерзаємо. Жителі виходять з пікетом, жгемо дрова, тому що вдома холодно, тепліє навіть на вулиці. Та сама історія і в жителів Селятиного. Вони стверджують, місцева влада навіть і не думає щось вирішувати. Такі відписки, недовольних жителів, недовольних коментарів. Квартира по 13-14 градусів. У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Ми і таких замерзаючих міст на карті Московської області уже набігає з десяток. У компанію до Подільська приєдналися Нарофомінськ, Чехов, Люберці, Балашиха, Хімки, Лобня та Солнечногорськ. А ось комунальний апокаліпсис підібрався вже до Москви. Труби опалення прорвало вже й у столичному метро. Тим часом винних в аварії у Подільську вже призначили. Мовляв, котельня, що колись належала патронному заводу, приватна. Тож у цьому і біда. За нею узялося слідство. Прес-секретар президента країни-агресорки ж запевнив, Володимир Путін особисто контролюватиме цю історію. Хоча аварії в такий мороз – справа буденна. Були, є і будуть. Як же без них? За останні 10-20 років виконано величезну роботу з оновлення інфраструктури ЖКГ, труби головним чином, котельні тощо. Але навіть за 2 десятиліття поновити все неможливо. Це при тому, що ви ж знаєте, у нас значні обмеження на зростання тарифів. Якщо ж говорити про гроші, то зарадити своїм замерзаючим громадянам могла би держава. На відновлення благеньких та зношених тепломереж Росії необхідно близько 4 трильйонів рублів. Але їх не буде, бо все йде на війну проти України. На рік це майже 11 трильйонів рублів. Ну і ще ж треба вкластися у пропагандистські ролики, яким «Газпром» лякає Європу. А зима буде... Але потерпати від зими доводиться самим громадянам найбагатшої на газ країни у світі. Євген Бригар, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.